Автопробіг вулицями міста, присвячений Дню державного прапора, у Калуші відбувається близько 10 років поспіль. До його проведення долучаються усі охочі. Головне – мати авто, прапор та хороший настрій. Років 10 назад я почав брати участь в цьому дійстві. Мені подобається. Залучав своїх дітей також. Зараз трошки вони підросли. Вже, немає такого інтересу, а я продовжую і надалі. Я приймаю участь вже в автопробізі десь років 3-4, хоча постійно його підтримую. Але займаюся вишиванкою, займаюся українським. Прапор – це наш символ, і це практично саме основне. З цим прапором наші воїни захищають нашу державу, так що завжди прапор треба поважати і цінувати його. Цьогоріч участь в автопробігу взяли близько сотні автомобілів та байків. Напевно, коли перший раз виникла ця ідея, вона отримала хорошу популярність серед людей. І люди, які люблять колеса, люблять свою власну машину, а ще краще люблять нашу державу. І саме це свято – День державного прапора. І воно вже не стає в напряг комусь, а стає по власному бажанню кожної людини. Колона на чолі з міським головою Ігорем Матвійчуком стартувала від бульвару Незалежності, проїхалася центральними вулицями міста та його околицями і зупинилася на площі Героїв. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал «Раї».